Був час проглянути депутатську спільну, що до цього це не зробив. Отже, почнемо по порядку. У нас першим іде місто Черкаси. Заявки керівничі з міста Черкаси. І по порядку тут і показання. Я не буду називати, тут всі бачать табличку. Значить, реконструкція фасаду будівлі Черкаської гімназії номер 9 імені Луценка, місто Черкаси. Що я про це пам'ятаю? Що це буде другий рік поспіль, так? Тобто на 15-й ми розглядали цю заявку і не підтримали її. На другий раз розглядана сума, значить, яка загальна вартість проєкту 2 221 778 гривень. З державного фонду регіонального розвитку 2 217 000 гривень. Так, експертиза є. 12-го року. На цьому проєкті там конкретно в цьому проєкті він є не завершений. Там вони вживають, начебто, які збереження, але засоб обліку цієї типової енергії, тобто яка б дала б змогу би економити. Тут вони кажуть, що вони будуть економити, але від того, що вони фасади утеплять і поміняють тут, вони економити не будуть. Просто тепліше буде приміщені. І плюс до того, там кредит, по-моєму, є організації НЕП, Це ще немає, це ще можливо. А, це ще тільки можливо. Просто стоїть. Місто вкладається в цей напрямок, і якщо ми будемо говорити про бюджет розвитку, то в цьому році багато дали, тому просимо підтримати. Стосовно того, що немає значить, гроші на це є в бюджеті розвитку, і вони не освоєні тільки тому, що зараз, якщо ми поставимо облікові прилади, ми будемо платити більше за тепло, чим платимо зараз. Гроші на це є, як тільки буде закінчене утеплення фасаду, без проблем туди буде поставлений і регулятор, і цілому проєкту. Бюджет на це гроші дає. Проєкт кошторисна документація 2012 року. Вона буде актуалізована. Це буде вже не 2, а 5 мільйонів. Ну, врахування, я думаю, що в цьому році вже щось зроблено. Просто давайте так, для того, щоб подальше розглядати проєкти, яким є прогнозний бюджет міста Черкаси на 16-й рік? Немає нікого ще це? Ні. Ну, фактичний по 15-му році. Ну, умовно кажучи, бюджет розвитку освоєний на 45%. Ну, 100 мільйонів, більше 100 мільйонів залишок на наступний проєкт, без надходження на наступного року. Про що є? Ну, я все це розумію. Я чудово бачив, як неефективно використовувалися кошти. Але у міста це пріоритет. Місто вкладається, тому ми просимо його розуміти. Шукає додаткових джерел, да, в тому числі НЕФ, в тому числі інші. Дякую, вас почули. Є зараз, значить, готові ми розглядати і ставити бали по цьому проєкту? Чи так? Так, да. Да, готові. Ще є думки, тому що можемо голосувати. Ну, можемо. Якщо не як під час. Достатньо було часу членам комісії, щоб виставити бали? Так. Можу переходити до наступного. Так. Реконструкція приміщення дошкільного навчального закладу номер 90 ясла садок Черкаської міської ради. А хто пам'ятає, чи було це? Було. 15-го року. Проєктно-кошторисна документація актуальна. 15-й рік. Сума проєкту загальна 1 506 108 гривень, в тому числі з державного фонду регіонального розвитку 1 355 498 гривень. Так само по статті «Проваження заходів з енергозбереження». Реконструкція приміщення мається на увазі такі заходи з енергозбереження. А хто детально знайомився з документацією чи
тут требується, що вони здоровуються. Ні, тут є питання, що вони ставлять якісь насоси, які це басейн, в першу чергу, там зменшить споживання води, але там якісь будуть моменти щодо зменшення використання електроенергії для підігріву цієї води і так далі, але саме приміщення для басейн, там, ну, наскільки нас інформували, там ніяких заходів цього права задаватися не буде. Тобто вона так буде нагріватися, так вона буде швидко це не зовсім реконструкція приміщення, це модернізація. Ну, це якісь часткові вирішення часткових питань, там, які були там проблеми, там засоси, так далі, але це бачите, дається підтримка. Ти не бачиш, що ми робимо, знову рекламу. Знову стрілюся, знову ми клали з цей проєкт. Ну і 25 на наступний рік такий. Одним словом,
Шановні члени комісії, ми тут зараз маємо вирішити, так? Я думаю, що ми готові голосувати і чи підтримати це чи ні. Я нагадую проект. Третє, четверте, п'яте. Стоїть в тому, що на сьогоднішній день в області система спостережень за містом забруднюючих речовин в атмосферному повітрі здійснюється тільки в місті Черкас на трьох постах. Це район, де Путіна, це Південно-Західний район і на Кірова. Цей проєкт передбачає собою ще встановлення системи спостережень за містом забруднюючих речовин, зокрема по формальдегіду на митниці. І також ще в центрі Черкас, знову ж таки, по формальдегіду. Тому що останнім часом, ви знаєте, в нас є перевищення по основні підприємства забруднювачі, у нас знаходяться на території міста Черкаси, і в нас спостерігається спостереження гранично допустимих концентрацій як по аміаку, так і по формальдегіду. Це неможливо спостерігати тільки в двох районах. Тому на даному етапі Черкаський гідромет хоче розширити цю систему, що дасть можливість потім впроваджувати відповідні заходи на основних підприємствах забруднення з метою обменшення цих концентрацій в атмосферному повітрі. Це вже неодноразово вони хочуть це зробити, і це дасть можливість хоча б достовірно оцінити той рівень забруднення тим повітрям, чим ми дихаємо, зокрема в тих районах, що я вам озвучила. Скажіть, будь ласка, тут я не бачу. Я розумію, це не будівництво, так? Ні, це не будівництво. Це, я вам скажу, сюди вони хочуть в рамках цього проєкту, що вони передбачають? Це закупити обладнання для відбору проб, це встановити обладнання на існуючих стаціонарних постах, вони хочуть закупити хіміоактиви для аналізу проб повітря в лабораторії Черкаського обласного гідромету, отримати дозвіл на встановлення павільйону в районі мікрорайону Митниця, придбати стаціонарну комплексну лабораторію, організувати відбір проб в даному мікрорайоні. Ну, оце основні такі заходи, які вони передбачають. Зрозуміло. Мене звучало лише закупівля реактивів. Будь-яка витратні матеріали закупляти в рамках ДФРС, це не зовсім правда. Споживання, які не отримані. Вони не пройдуть по Цей проєкт, він у нас входить до стратегії плану реалізації. Ні, природи є для цього. Извините, що є природи для цього, і, пожалуйста, займайтесь. Ми природи є для цього. Гідромет хотіли. Хочу буде ефект. Ми хотіли зрозуміти, який буде ефект від цієї, ну, встановлять ці пости. Буде виявлено, що там гранична концентрація перевищена. А що можна буде зробити далі? Воно ж не дає змогу конкретно встановити, нам, по крайній мірі, так з'яснили, хто забруднює це повітря. Ну, ми встановили, що перевищили, так, а що далі? Ну, яким, що ми, ну, да, перевищили. Ми ж ніякого впливу ні на кого вплинути не можемо. Ми зможемо ідентифікувати, що саме те підприємство, бо саме те джерело забруднення, це забруднення спричинили і накласти на якісь там санкції і так далі і тому подобне. Тобто, ну, це прибор вимірювання буде, але механізм. Є ж природоохоронний фонд. Є природоохоронний фонд.
Есть. Місті він комплектує, теж знаходить. Тоже скільки говорить, міський бюджет находить про доходи. Пожалуйста. Виносите этот вопрос и финансируйте его за счет разговорных заплатов. Еще члены комиссии, я ничего не говорю. Голосуем. Я хочу попросить так просто технично это. Когда будет готовиться этот принцип, я вас попрошу такую речь, актуальность и так далее, по каждому столице, чтобы это как заводится так, как было на комиссии. Это шестой по порядку проекта. Саме там, видно, нема куди податися. Ясно. Так, будь ласка, пан Анатолій, будь ласка. Я хотів сказати, що я брав участь перший раз. Це цікаво, бо сама гра і методики цікаві, і сама організація, і воно непогано, що вона продовжувалася. Дійсно, воно трошки не той формат, куди воно подається. Треба визначатися
плане того, чи ми можемо підтримувати, можливо, частині комісії. Голосуємо. Давай, ну, голосуємо чи відкладаємо? Голосуємо. Голосуємо, голосуємо. Вони подали проект, ми його відкидаємо,
Нам ще треба тепер буде, треба буде переконати їх співфінансувати той проект, який подавали не вони. От що ми. Можливо, ми дійсно цей проєкт не будемо відхиляти, а відтермінуємо розгляд, подивимося на рішення, яке ви запропонуєте, а потім шляхом діалогу з територіями ми будемо це питання. Ми можемо змусити їх запровадити ті технології, ті рішення, які пропонуєте ви. Можливо, не було можливості або якось вирішити це питання іншу технологію. Якщо їм запропонують технологію іншу, яка скоротить, більш ефективним шляхом вирішить це питання, яке їх турбує, можливо, вони не це погодяться, а по рожам це індивідуально теж буде дивитися, але те, що кажемо на рамкаді, тільки співфінансування місцевих бюджетів. Якщо їм це потрібно, вони це будуть співфінансувати. Але потім це буде складний комунікаційний процес. Будь ласка, слухайте. З того, що я бачив на цей рік, ми, якщо розглядали подібні проєкти в Черкасах, ми вже говорили про те, що кабель має лежати під землею і підвищування проводів на опорах 32 кілометри, це вже є енергозатратно само по собі. Тому в будь-якому випадку, якщо розглядати цей проєкт, його варто переробити. А під LED, друге, під нормальні стандарти вже підведення електроенергії до цих стовпів. Уже якщо по місту двохдатники робили, вже провода не висить. Дякую, Сергій. Є пропозиція відкласти розгляд цього проєкту і друга пропозиція відхилити. До якого схиляється комісія? Відкласти. Переходимо до нас. Реконструкція міської катерні за адресою вулиця Миру, 1Б, місті Ватутіне, Черкаської області, з заміною пельників на крилах КВС 560-150 кількості двох штук. Покладовий замір. Слухайте, мені здається, теж стою у цей проєкт. Ні, це новий проєкт. У нас була реконструкція котельні. Так, зараз ми її утилізували. Шість нових пальмів. Це газ, все ж таки газ, так? Так. Значить, 2 030 392 гривні загальне і 1 827 350 з ДФР. Ну, за нерозбереження, значить, проєкт підошкодисна документація присутня, актуальна. Свіжа. Практично один новий пальмик виходить у нас 300 тисяч гривень. Так, 300, чуть більше 300, так. Там три котла, по два пальника на кожний котел. Там одна Ватутіна, одна центральна котельня, вона одна єдина. Я розумію, я просто собі не уявляю масштаб цих пальників на цих котлів, це треба знати технологічно. Тобто це обраховується по яких, тобто по прайсах, по чому? Чи плюс роботи з монтажа, то це змінює? Це все вмісті. Виготовлений проєкт по Ватутіну, по центральній районі місті. Там реконструкція, в тому числі заміна пальників. Тобто там спеціальна технологія є, там падові пальники. Ну, я розумію. Мені цікаво, за скільки в цьому проєкті саме пальників, скільки реконструкція? Шість пальників, вони десь не по 300. Ні, я ж розділив, так. Скажи, скільки саме обладнання, скільки... Де-то в районі 150 тисяч стоїть один пальник. Ну, десь 50% буде вартість обладнання, 50% гривень. Це ж у Ватутіну скільки? Мільйон заборгованих було? Мільйон 50 заборгованих? Мінус 2-30, десь мільйон на пальників. Це свіжий проєкт, цього року. Я зрозумів. У нас далі ще один проєкт буде розглядати. А от це, теж енергозбереження, то дуже свіжий. Я буду розглядати члени комісії. Давайте визначатися, пріоритети вкладаються, проваження зараз енергозбереження і так далі. Єдине, що ми трошки сума, як на мене, така. А хвилиночку, а економічний ефект, який це дасть? Що у нас тут у нас добре дивиться? 5% економічного. Да, потому что технические операторы по жителям. То, что я говорю, просмотрю и говорю сейчас на этом месте. Значит, мы были в Академии наук Украины, мы были в Институте газа, мы разговаривали с академиками, которые говорят, что
что на сегодняшний день технологическими и техническими заходами, значит, максимальное то, что можем добиться экономии, это на уровне 9-10%. Если, значит, по больникам, это техническими заходами, больше невозможно. Это академики говорят. Или же надо полностью убивать это все дело, вырезать, выкидывать и ставить что-то новое оборудование. Вот. Потому что и все равно оно даст экономию, ну, максимум до 12% на общем потреблении. Вот. Организационными заходами можно добиться больше. Поэтому. А установлением индивидуальных тепловых пунктов сколько можно? До 15%. Индивидуальных тепловых. На жилом будинке. На том же жилом будинке. До 15%. Да. Поэтому. Почему вот, чтобы вас не смущали вот цифры там, в районе 5% или 7%, понимаете? Потому что многие, те, кто не фахивцы, могут не понимать, что вот 5% и 7% вроде бы как бы небольшой, да, такой процент экономии она даст. Но фактически просто техническими возможностями невозможно больше его поднять. Так,
Там же не треба три копії такої вартості. Вони ж дешевші. Там їх 10 стоїть. Да, маленькі 10. Ну, замініть, щоб міняти 5. Поставте один нормальний чи два нормальних 92. Нормальний монастирищенський карбат протопалений. Ну, а тут іде місто, може, не можна притопалити. Чому не можна? Можуть поставити саме. А, ну, як у них викиди. Так, у них там шахта запрацює. Так хоч не твердопалом, даже газові ці нові нормальні такі, а не реконструювати. Я погоджу з вами. Ну давайте 10-ю позицію відложимо. Давайте відкладемо. 10-ю позицію. Давайте спочніть, будь ласка, все, я бачу. Я вибачу. Хорошо, я вибачу. Ну, ж таки, з нульовою інноваційністю воно тягне проєкт вниз. Хорошо, я зрозумію. Давайте відкладемо. Скажи, що його не треба, збільшати як виконував. Так, розумію. Зменшує навантаження на місцеві. Зменшує, але скільки знову? На 5% знову. Це по газу. А якщо перевести це в кошти і в об'єми? Так. Порівняння з грошми. Десь я... Через кілька років зробили? Я не розсматриваю. Я думаю, це більше 4 років треба бути. Берем приклад сьогодні золотоніжське дитяче відділення золотоніжської районної лікарні. Влучили інвестор. Він зараз встановив бюджет тотемний близько 1,5 мільйона гривень. Економія на твердопаливних котельнях, автоматизованих на пілетах, яких викид сьогодні мінімальний, 30%, як заявляється ціна. 30%. Я просто хочу зрозуміти, сьогодні доцільність переобладнання тої... Це кошти інвестор вкладає, що ми знаємо. Потім купляють екологію на 30%. Наприклад, сьогодні інвестора, але це кошти сьогодні ДФР, бюджетні кошти. Якщо ми просто беремо блузу, яку змінюємо грилки образно на інші, якісь високотехнологічні, що ми міняємо, яка у нас ситуація? Боже, тому ми відкладаємо. Ми чекаємо, можливо, тоді буде змінено технічне рішення по цій заяві. Це, в принципі, готові допомагати місцевому бюджету. Але, значить, місто Золотоноша. Реконструкція зовнішніх мереж водопостачання. Вони вже водопостачання, вони відведені з Золотоноша, я вже просто... Ні, це, до речі, непоганий. Я знаю, це проєкт хороший, безумовно. Давайте так. Новий резервуар води. 5 552 730 гривень загальна, 3 784 200 гривень з ДФР. Допомагати знову місто Золотоноша. Значить, в чому є суть? У них для сталого водопостачання, для підвищення якості питної води це робиться, так? Так. Але ж їх же енергозбереження. Там є питання, що вони набирають воду ночі по ночі, а пользуються її днем. Чудова ідея, ви найдете, що фактично бенефіціар проєкту по очисниці Золотоніжський водоканал. На яку суму вже ми його прокомунікували? На 77 загальна вартість буде, якщо будуть сьогодні кошти ДФРМ, загальні інвестиції в водоканал міста Золотоніжка будуть 77 мільйонів. Пропонується ще майже 4 мільйони, щоб додати до цих 77. У мене питання до соціальної справедливості. До справедливості розподілу коштів між різними містами. Те, що Золотоноша молодці, те, що це підприємство молодці, просто молодці. А їм не вразить тарифи, це є нормально. Всім не вразить. Так, всім не вразить. Всі, хто схемить. Ну так, так. Так, це той де попрацює. Так, попрацює. Давайте підемо з іншого складу. Ми зараз тут скажемо так, дай Бог на вашому реконструкцію очистку. Так. У них же програма з питною водою Золотоноші і навколишніх сіл є. Із-за того, що є шовни там, річка і... Працюйте, я скажу. Діло в тому, що більше 2/3 Золотоноші поступає вода з домацевського водозабору. Там 10 скважин. На сьогоднішній день по качеству води це вода дуже хороша. Одна з найкращих, яка є в області в нашій. Это с Домодосского водозавода. И только 1/3 Золотоноши, где у них пробурены 4 скважины на самой территории Золотоноши, и они откуда они поднимают воду. Так, а вот. Там вода электрическая. Поднимают в ночи. Ночные тарифы 50%. Они просто резервуары, это бетоны там.
Вони вдвічі дешевше піднімають воду, вдвічі дешевше. І запасають її, а потім її подають з водозбору. Так, так. І вони його оцінюють, це резервуар обладнання, в 5,5 мільйонів. А у них немає зараз резервуара для того, щоб накопичити денний запас води, розумієте? Вони його просто, він не технічний для забезпечення тих води. Будь ласка. Можна говорити про якусь соціальну справедливість і таке інше. Однак, один район кудись біжить до цього, до чогось прагне, другий сидить мовчить. А ми кажемо, то ми ж вам вже дали. Так може будемо за тих, хто щось робить, і їм допомагати. До речі, і об'єкт сам по собі реально дійсно не розбезпечений. Тому всі складові є, а ми його беремо і кажемо, мені не треба. Бо я не кажу, мені не треба. Я вважаю, що члени комісії не треба. Давайте голосувати позитивно. Корупція, поки я не бачаю, я ще не цікавився, що... Ні, але реально, ну, давайте враховувати всі. Те, що Золотоноша молодці і кошти навіть це проблемні, надпроблемні, я... Ще влітку мені здавалося, що нереально освоїти ці гроші. Зараз ми вже виходимо, в принципі, на те, що ми освоїмо ці кошти ДФР. Більше того, по графіку ще не вистачає, ми перекидемо з інших проєктів. Тому я не сумніваюся, що це підприємство здатне на багато чого справ. Давайте так словно працює, займається, тобто почули. Ну так, щось роблять. А не так, ти дзвониш, телефонуєш, там підганяєш, вони сидять. А наші є люди, не знаєте, нічого не посвідували, нічого не зробить. Тому що вони ще не роблять, вони не посвідували. Нормально ж вбирає мене. Голосуємо.
тисячу кубічних метрів. Да, це 13. Давай, да. Значить, суми всі бачать, я не буду називати. Да, ні, ну а, так як іде онлайн трансляція. Загальна вартість 1 223 268 гривень. З них з державного фонду регіонального розвитку 1 100 940 гривень. Так само, не на експертизи, але є підтвердження. Такі самі статті. Ми можемо, можна там, де є ПКД старе, але немає експертизи, ми що робимо. Можемо, можливо, підтримати проєкт гарні, але якщо у нас буде перерахування там свобода зростати, то нехай тоді місцевий бюджет все дофінансує. Дофінансує більше ніж 10. До речі, хочу звернути увагу, що поки що не розчаровує те, що всі йдуть по мінімальному власному внеску, да, дофінансування з місцевого бюджету. Це ну, не така, ми в минулому році, що хоча б там на 2% підніміть власне внесок, то одразу отримати конкурентну перевагу. Поки що. Бачимо. 14-та строчка. Реконструкція каналізаційної системи міста Кані. Це проєкт на 17 мільйонів. Ну. Це оті поля фільтрації сумісності. Да, да. Це мають бути капітальні видатки державного бюджету. Це проблема, тому що там може це статися так у нас екологічна проста. Там діло в тому, що я треба наголосити, що на сьогоднішній день вони качають. Качают по трубам, которые лежат на дне реки Днепр. Под дну лежат трубы, и они качают на поля фильтрации на левый берег. Потому что поля фильтрации с той стороны. Береговая линия постоянно размывается. Да. Нет, подождите, это не тот проект. Не тот раз? Это реконструкция, а ну, откройте нам эту аэропорту. Нет, там просто поля фильтрации, там треба волновому, там че проект, и там беля 26 миллионов. На полях фильтрации нашли мало. Почекайте, реконструкція каналізаційної системи Кам'янки 17600. Проєкт використана документація 23.01.2014 року. Вона буде актуалізована, вона буде набагато більшою. Буде більше. Мільйонів 30, навіть. Ну, 30 далі можна, де фактичні дані, які вказані там іде робіт. Ну, бачите, ні, тут навіть немає захисту берегової берегової. Ні, бо то не той проект. Це там було на такому рівні, що ще
Пропоную визначатися. ПКД є... 1,4. 1,4 – це великі гроші для того, щоб... Точно. З ДФРР, так, 1,4 на цей об'єкт, я вважаю, що це невеликі гроші. Тим більше він вибачається тим, що на сьогоднішній день ми виходимо від тендерних процедур, независимо від того, як ви будете фінансувати. Тобто ми не будемо витримувати 45, він менше, ніж 1,5 мільйона, сьогодні змінення до 1,5 мільйона. Это, ну, свыше 1,5 миллиона уже... А вы через систему позвал? Не вопрос. Систему на кронах? Не вопрос. Еще не факт, что вы будете распорядки, без стаканей, скорее за собой, на распорядок. Ну, пожалуйста, мы не сильно так говорим. Все объекты максимально выдавать на районы. Практика этого года показывает, что... Они быстрее справляются, что... Что там справляются? Проблемы есть везде. Единственное, что вот в районе проще решать вопросы с казначейством. Вот это единственное. Если проще решать, это так, думаю, давай на голосование. Я понимаю, я с вами согласен, что это неправильно, но это проще. В районах проще решать эти вопросы.
17. Капитан Верховный Перелуной играет без мянского доскоча на речке на листе Тясмин. Ну тут я даю взор, что это больше актуально. Да, уже актуально. Это не тоже 16-17, это не тоже проект, или там... Нет, там дорога, а там сама гребля. И тут уже не про акцизмов. Тут про те, що реально може статися відповідна катастрофа економічна, ви прийнята. Прошу визначатися. Ну, об'єм хотів зробити, але все ж таки. Відповідає за цілі економічної безпеці, цей захід відповідає. Тут кого? Він актуальний. В області за рахунок економічного податку фінансується як медицина, яка структурує 2015 року. 18 пункт, щось, щоб не було часу, а так у нас ще 4 години ми працюємо, відповідно до домовленості. Потім 18 пункт. Реконструкція міста Умань. Ми нічого не фінансували міста Умань попередньо проводиться. Дуже проєкт. Так, не було, не було проєкту. 14 там фінансували, по суті, економічно. Отже, реконструкція міського будинку культури по вулиці Жовтневої революції 2 в місті Умань. Так, це теж проєкт. Комунікація не фінансували, можна. Чотири проекти усіх прикладів 13-го року. Вибачте, два проекти капітального ремонту, що тільки одна капітальна ремонту не можна, так? Так. Так. Економічного ефекту не бачу, розвиткового ефекту не покупаю. Вони його перейменувати не змогли. Фасад ЗОШ номер 5 – це та сама школа, де встановлена фекальна котельня зовнішня на солом'яних колегах. Обладнання закуплено на колегах котельня встановлено за кошти правового, тобто вони шукають кошти. І виготовлена тут технологія в самому місті Умань. Унікальна технологія, яку в Україні аналогів немає. Тому давайте визначатися по черзі. По черзі. Давайте почнемо з 18-го. Реконструкція міського будинку культури. 19-й. Те, що казав капітальний ремонт фасаду ЗОШ номер 5. Тобто вони таким чином це буде продовжений комплекс заходів. Назвали реконструкцією. Так, ні, капітальний ремонт. А капітальний ремонт нас тепер не пропустили. Капітальний ремонт фасаду взагалі це дурня, це коли тріщини. Це реконструкція. Так, звісно. Давайте відкладемо. Відкладемо. Можливо, вони уточнять. Хорошо. Що вони будуть переробляти? Так само капітальний ремонт аварійного блоку, я так розумію. Той же саме. Те саме, так. Що впроваджені заходи з нерозбереження, аварій не було. 21-й розглянув. Створення належних умов для життєдіяльності та реабілітації публічно переміщених осіб, тимчасово окупованих територій та районів проведення антитерористичної операції за державний рік. Це я можу, я була на цьому об'єкті. Будь ласка, кажу. Це об'єкт, який знаходиться в бувшому воєнному містечку Дмитровський 2. Там є дуже велика проблема, є будівлі двоповерхові, які дійсно можна реконструювати, відновити і заселити туди людей. Сама велика проблема це в тому, що туди немає дороги, воно знаходиться, об'єкт знаходиться в лісі, туди треба буде автобуси, там треба буде магазини, ну, там дуже багато всього треба буде вкладати. Якщо його робити, то робити капітально. Якщо просто відновити будинки, ну, людям там буде дуже складно жити. Хоча там один будинок вже у Кучер Галини Михайлівни відремонтований. Там живуть люди, які освободилися з дозволу. Там є один атовець, який живе, і в принципі ще, по-моєму, декілька людей, які соціально не захищені. А по документам? 13-й рік. У них є кошторис. Вже є кошторис саме на цьому проєкту. Може там кошторис і назва проєкту різна.
І зараз ми очевидно. У 13-му році не було. Ну так, да, щось логіка не є. Ми тільки за. Хотіли підтримати цей об'єкт, наші інженери відмовилися, тому що, ну, якщо ми просто кладемо гроші в ремонт, ми знаємо, що там просто люди не вижать. Дякую. Далі в тому, що не треба селити людей в єдно. Ніколи і ні за яких обставин. Якщо, наприклад, проєкт Вернігівці, да, це тимчасове, для тимчасового перебування, да, як просто заїхали, поки не влаштувалися, вони десь треба пожити, це фактично для біженців, да. То постійно самих людей є, то, да, якісь там віддалені містечка, де вони будуть творитися в своєму середовищі. Так це треба, якщо воно попішло, якщо це зразу Донбасу це надовго, то нам треба, як мені скажуть, інтегрувати біженців в наше суспільство, а не селити їх всіх. В одному за 20 кілометрів від найближчого житла, так, там щось не п'яти. Це неправильно. Лише 9 мільйонів автобусів. Своїм автобусом їздити в своєму містечку. Там немає транспортного сполучення, і зараз не розвивалися. Розібратися, я ж не бачу. Якщо на те пішло? На ці 8 мільйонів, 8300 з ДФР. Краще купити житла. В невеличких містечках воно зараз на таке дороги. Або все, на фермерному ринку краще купити житла і дати людям можливість зробити цю. Давайте, я все ж таки, я мушу прочитати для онлайн-трансляції. Сума загальна проєкту вартість 9 мільйонів 218 520 гривень з Державного фонду регіонального розвитку 8 мільйонів 290 620 гривень. Проєкт кошторисна документація 2013 року і співфінансування, так розумію, теж від 2013 року, так? Да. Створення умов для динамічного зростання ресурсного затруднення по пункту 1.3.3. Прошу визначатися. Це строчка 21 час, який ви собі відвели, якщо є бажання продовжувати, то можна залишитися, але давайте все ж таки контакту наступної нашої зустрічі буде повідомлено, так, там 20 проєктів, тобто 20 недій. Які ми відкладали, тому ми не розглядали. Тому такі теж у нас, умовно кажучи, година, 20 проєктів, тобто нам навіть, щоб ці подивитися, нам 4 години. Я думаю, що пробуємо ще одну зустріч на вартус, ще одне засідання на вартус. Є такі податки, що ми повинні на мій рот щось надіслати, щоб ми показали те, що ми працюємо, що ми щось розглядаємо. Якщо ми будемо, то нам ці проєкти треба подивитися, людям можна подивитися 5-30 тоді. У нас попереду багато. Ми всю інформацію можемо ще раз повторно надіслати всім членам комісії, щоб можна було тиждень, наприклад, там самостійно попрацювати, для себе там рівцем проставити ці всі. А тут воно все, що проговорили. Давайте ми тоді для цих заберемо з собою. Ні. І ми знайомо. А ми потім обратись будемо, щоб ми разом. Підпишіть, будь ласка, ваші оціночні листи. Ми чисте всім прийшли, ви там карандашом, потім третьом на. Я пропоную здавати і видавати на кожне засідання саме там, де вже проставлено. Ми підпишемо там, де ви проставили. На тій літі, де не проставили, так? Ні, воно підписується отут на підпис. Є, є, є. І на кожній сторінці бажано, що ви розставите,